Ксенія Клим, волонтер, є з нами на Скайп-зв'язку. Пані Ксенія, вітаємо в ефірі. Вітаю вас. Так, ну от, була пандемія, ми всі були експертами з медицини. Повномасштабне вторгнення, ми вже всі частково стали експертами з війни. Минуле Євробачення, ми вже всі експерти з Євробачення також, але це насправді аспект, про який треба проговорити. Мали ми пояснення від українського журі, яке, ну, за результатами виставляння місць, якого все ж таки Польща отримала від українського журі 0. Як ви гадаєте, наскільки це там може якось змістити акценти в волонтерській підтримці, яку нам нині Польща надає? Вона насправді величезна. І як взагалі ви для себе описуєте те, що відбулося? Ну, по великому рахунку, я все ж таки дуже тішуся за український народ і за польський народ, тому що що українці, що поляки показали таку 100% підтримку одне одного. Дуже прикро було сьогодні просто на своїй сторінці побачити дописи від поляків про те, що ми їм вчорашніми оцими оцінками від журі, вони дехто розцінив як такий собі удар у спину. І напевно вони мають на це право. Просто дуже важко зараз щось пояснити і якось виправдовуватися, тому що, знаєте, тут не йдеться вже про пісенний конкурс, про який говорять, що він є абсолютно аполітичний. Знаєте, чим більше про це говориш, що він аполітичний, він тим більше стає політичним. І те, що ми вчора побачили, оцю таку тотальну підтримку українців. Пані Ксені, я ще, власне, до удару в спину. Просто ми зараз виведемо картинку. Це зображення, яке ви в себе у Фейсбуці поширили, яке, розумію, про ці руки, яка одну насправді потискає, і змія, яка буцімто кусає. Очевидно, про це йдеться, та? Про цей допис ви мали на увазі. Так, йдеться про це. Знаєте, чесно кажучи, не хотіло би це все поширювати, не хотілося б на цьому акцентувати увагу, але, знаєте, по великому рахунку теж запахати голову в пісок не маємо права, мусимо, напевно, таки пояснити, чому так сталося. І от я чекаю справді чесного, щирого пояснення, а не якихось маніпуляцій і способів викрутитися з того, що відбулося. Я думаю, якби судді вчора таки відразу після цього почали писати пости там чи якось реагувати на те, що неправильно підрахували їхні голоси, це би було, можна би було це прислухатися. А вже коли сьогодні там 2 чи 3 години тому це почали виправдовуватися, то це воно застерігає. Пані Ксенія, чесно, не знаю. Без цього і так важко. Без цього є, знаєте, чим зайнятися, а тут от таке. Ще одне запитання. Ваш син військовий, ми всі добре знаємо. Ви постійно розповідаєте його історії, коли це можливо, у своєму Фейсбуці. Як українські захисники, які нині боронять нашу землю, відреагували на перемогу Євробачення? Наскільки це ще більше підсилило їхній дух? Що загалом кажуть про це, якщо ви вже встигли поспілкуватися з сином на цю тему? З сином я ще не встигла поспілкуватися, тільки дуже знаю про те, що вони дуже стежили і дуже вболівали за нашу перемогу. Вони знайшли, попри все, час, аби своїм співпереживанням також долучитися до того, що Україна вчора загриміла в черговий раз перемогою на увесь світ. Дуже сподіваюся, що ця перемога це один з тих кроків до нашої остаточної перемоги, що все обов'язково буде Україна. Сьогодні ми ще не спілкувалися, але було написано мені в повідомленнях, що з нами весь світ, і мусимо пройти ці випробування, ці такі ляпаси, які стаються. Пані Ксенія, я сподіваюся, що ви зі свого боку, як волонтер, як людина, яка постійно спілкується з представниками польського волонтерського середовища, теж докладаєте максимум зусиль, аби пояснити, що те, що відбулося, це, називаємо це помилкою, та це ніякий там не ляпас, це ніякий не удар в спину, тому що насправді українці безмежно цінують допомогу Польщі, і ми не втомлюємося про це повторювати знову і знову.